Супер, супер. Що ж, тоді давайте, та, давайте нарешті починати. Та, як я казав, мене звати Олесь, та, і в компанії SoftServe я займаю позицію Golang девелопера. Та, пишу на Go останні 4 роки. Сьогодні так хочу розказати пару слів про керування пам'яттю в Go, взагалі, що це, навіщо, і про деякі речі, котрі дадуть вам краще розуміння роботи ваших програм. Давайте наступного. Короткий зміст. Поговоримо ми і будемо рухатися від більш загальних речей до більш глибших. Тому пропоную почати та із оперативної пам'яті, що це і навіщо. Тобто та оперативна пам'ять, так звана Random Access Memory, це швидкодійна комп'ютерна пам'ять, призначення для запису, зберігання та читання інформації у процесі її обробки. Тут обробляються дані з операційної системи, прикладні програми та дані, котрі необхідні процесору для швидкого виконання інструкцій. Оперативна пам'ять є основною пам'яттю на комп'ютері, правильно, з неї набагато швидше читати та записувати інформацію, ніж з інших видів сховищ, такі як жорсткі диски і тому подібне. Ми про це згодом подивимося. Операційна пам'ять не є стабільною. Це означає, що дані зберігаються в оперативній пам'яті, коли комп'ютер увімкнено, але вони втрачаються, коли комп'ютер вимикається. Коли комп'ютер перезавантажується, операційна система та інші файли перезавантажуються в оперативну пам'ять, як правило, з жорсткого диску. Розрізняються наступні області оперативної пам'яті, такі як стек і хіп. Поговоримо коротко про стек. Стек – це область оперативної пам'яті, що виділяється кожному потоку із фіксованим розміром. Та, наскільки я не пам'ятаю, для Windows операційної системи розмір стеку буде приблизно 1 мегабайт, для Linux це буде 8 мегабайт. Стек працює в порядку last in, first out, тобто останній доданий у стек шматок пам'яті буде першим у черзі на виведення із стеку. Щоразу, коли функція оголошує нову змінну, вона додається в стек, а коли ця змінна зникає в області видимості, наприклад, коли функція закінчується, вона автоматично видаляється із стеку. Коли стекова змінна звільняється, ця область пам'яті стає доступною для інших стекових змінних. Через таку природу стеку управління пам'яттю є доволі логічним і простим процесом для виконання на процесорі. Це призводить до високої швидкодії, особливо оскільки час циклу оновлення байтів стеку досить короткий, тобто ці байти швидше за все прив'язані до кешу процесора, про який ми поговоримо далі. Тим не менш, у такої форми управління є й свої недоліки. Розмір стеку – це фіксована величина, як ми вже з вами зрозуміли, і перевищення даного ліміту призводить до переповнення стеку. Всім відомий інтернет-ресурс названий в честь саме цього явища. Розмір задається при створенні потоку, і кожна змінна має максимальний розмір, що залежить від типу даних. Це дозволяє обмежувати розмір деяких змінних, наприклад, та цілих значень, і змушує заздалегідь оголошувати розмір більш складних типів даних, таких як масив, оскільки стек не дозволить їм змінити його. Крім того, зміни, які розташовані на стеку, завжди є локальними. У результаті стек дозволяє управляти пам'яттю досить ефективно. Але якщо вам потрібно використовувати динамічні структури даних або глобальні змінні, варто звернути увагу на хіп. Та, тобто на противагу стеку, який має структуру last in, first out, хіп являє собою досить хаотичну структуру, та якщо ми говоримо про структуру даних, хіп буде являти собою та певне асоціативне дерево. Коли ви виділяєте в хіпі ділянку пам'яті для зберігання змінної, до неї можна звернутися не тільки в потоці, але й в усьому застосунку, та ті самі глобальні зміни. Після завершення програми всі виділені ділянки пам'яті звільняються. Розмір купи задається при запуску програми, але на відміну від стеку, він обмежений лише фізично, і це дозволяє створювати динамічні зміни. Ви взаємодієте з купою за допомогою посилань, які зазвичай називаються вказівниками. Це зміни, чиї значення є адресами інших змінних. Подивимося. Ап, це візуалізація хіпу. Ось так. Тобто в нас є певний стек, в нас є стекові значення, і в нас є посилання на об'єкти, які живуть в хіпі.
Створюючи вказівник, ви вказуєте місце розташування в пам'яті в хіпі, що задає початкове значення змінної, і говорить програмі, де отримати доступ до цього значення. Через динамічну природу хіпу процесор не бере участі в контролі над нею. В умовах без збереження сміття, таких як сі, плюси, розробнику доводилось вручну звільняти відпрацьовані ділянки пам'яті. Якщо цього не робити, можуть виникати витікання та фрагментація пам'яті, що суттєво уповільнить роботу купи. В Голанго є вбудований і досить ефективний garbage-колектор, особливо після версії 1.5. Розробники Go разом із розробниками з Twitch суттєво покращили швидкодію і зменшили час виконання етапу Stop the World в рази. Кому цікаво, в списку літератури я залишу посилання на статтю, яка розкриває цю історію. У порівнянні із стеком купа працює повільніше, оскільки змінні розкидані по пам'яті, а не сидять на верхівці стека. До прикладу, індекс об'єкта буде одиничка, наприклад, а масив вже буде якийсь умовний 33. Відповідно, чим більше буде даних в хіпі, тим тяжче буде ці дані діставати. Та ми пам'ятаємо, що пошук по дереву та в середньому випадку має логарифмічну складність, в найгіршому це O від N. Перейдемо до наступної цікавої теми, яка називається кеш процесора. Це є кеш, який використовується центральним процесором для скорочення середнього часу доступу до пам'яті комп'ютера. Кеш – це швидка і менша за розміром пам'ять, яка зберігає копії даних, що часто використовується з головної пам'яті, та з умовного є RAM або з харддисків. Коли процесору потрібно звернутися в пам'ять для читання або запису даних, він спочатку перевіряє, чи їхні копії є в кеші. У разі успіху перевірки процесор виконує операції, використовуючи кеш, що працює швидше, ніж при використанні більш повільної основної пам'яті. Більшість сучасних мікропроцесорів мають щонайменше три незалежних кеші, тобто L1, L2, L3. Також є певна приблуда, яка називається буфер асоціативної трансляції, певна мікросхема, яка використовується для прискорення трансляції віртуальних адрес у фізичні, як для інструкцій, так і для даних. Ми також про це розглянемо на наступному слайді. Кеш даних часто реалізується та в вигляді такої леєрної структури. Збільшення розміру кеш-пам'яті може позитивно впливати на продуктивність майже всіх застосунків, хоча в деяких випадках ефект незначний. Робота кеш-пам'яті зазвичай прозора для програміста, проте її ефективного використання у деяких випадках застосовуються спеціальні алгоритмічні прийоми, які змінюють порядок обходу даних в оперативці або підвищують їх локальність. Наприклад, при блочному множенні матриці. Доступ до даних з основної пам'яті має досить високу вартість затримки, це приблизно від 100 до 300 тактів. Так що процесори та ядра мають локальні кеші для зберігання даних близько до апаратних потоків, які їх потребують. Відповідно, бачите, в нас є ядро, є та ось приблуда TLB, є перший рівень кешу, другий рівень кешу і так званий загальний L3 кеш. Доступ даних до кешу коштує набагато дешевше, відповідно, від запитів до центральної пам'яті, та це приблизно від 3 до 40 тактів, залежно від рівня. Сьогодні одним із аспектів продуктивності є те, наскільки ефективно ви можете передавати дані в процесор, щоб зменшити ці затримки доступу до даних. При написанні багатопотокових застосунків, що змінюють стан, необхідно враховувати механіку системи кешування. Обмін даними між процесором та основною пам'яттю здійснюється за використанням так званих рядків кешу. Рядок кешу – це є 64-байтовий фрагмент пам'яті, який обмінюється між основною пам'яттю та системою кешування. Кожне ядро отримує свою власну копію будь-якого рядка кешу, якого воно потребує, що означає, що апаратне забезпечення використовує семантику значень. Ось чому мутації в пам'яті багатопоточних застосунків можуть значно уповільнювати продуктивність. Коли кілька потоків, що працюють паралельно, звертаються до одного і того самого значення даних, або навіть до значень даних поруч одне з одним, вони отримують доступ до даних в одному рядку кеша.
Будь-який потік, що працює на будь-якому ядрі, отримує свою копію цього рядку. Якщо один потік в даному ядрі вносить зміни до своєї копії, то за допомогою апаратного забезпечення всі інші копії цього рядку кешу повинні бути позначеними як брудні. Коли потік намагається отримати доступ до читання або запису до брудного рядка кешу, відбувається запит до основної пам'яті для того, щоб оновити цей рядок. Оскільки комп'ютери зазвичай виконують кілька завдань, читання або запис безпосередньо з у фізичну пам'ять є досить поганою ідеєю. Уявіть, як легко написати програму, яка щитує весь матеріал з пам'яті, або програму, яка записувала б за різними адресами пам'яті велику кількість даних. Щоб ви розуміли, наскільки це складно по перформансу, от є певна табличка. Відповідно, на якій зображена швидкодія запиту даних від рівня до рівня. Та, як ви бачите, скільки йде запит до центральної пам'яті, та в даному випадку це буде або оперативка, або харддиски, відповідно до SSD і до харддиску. Отже, замість того, щоб працювати з фізичною пам'яттю напряму, ми використовуємо певну концепцію, яка називається віртуальна пам'ять. Подивимося, будемо до неї йти. Що ж це таке? Коли ваша програма запускається, вона бачить лише свою пам'ять і думає, що вона є єдиною в потоці. Крім того, не всі збережені байти пам'яті вашої програми можуть бути в оперативці. Якщо ви недостатньо часто отримаєте доступ до певного блоку пам'яті, операційна система може розмістити деякий блок пам'яті в повільніше сховище, наприклад, на харддиск, заощаджуючи оперативну пам'ять. І оперативна пам'ять навіть не скаже вашій програмі, що вона це зробила. Але ми знаємо, що вона це зробила. У віртуальній пам'яті ми ділимо пам'ять на блоки, які називаються сторінками. Розмір сторінок може відрізнятися залежно від обладнання, але зазвичай це є сторінки розміром від 4 до 64 кілобайт, часто з можливістю використання великих сторінок від 2 мегабайт до 1 гігабайту. Поділ на блоки досить корисний, оскільки для окремого управління кожним слотом пам'яті буде потрібно набагато більше ще додаткової пам'яті, і це сповільнить продуктивність як таку. Відповідно, для реалізації віртуальної пам'яті зі сторінками існує мікросхема, яка називається Memory Management Unit, так званий MMU, який знаходиться між процесором і пам'яттю як такою. MMU зберігає відображення від віртуальної адреси до фізичної адреси в таблиці, яка також зберігається в своїй пам'яті, що називається таблиця сторінок, яка містить один запис таблиці сторінок на сторінку, та відповідно певний референс на референс. Також MMU має фізичний кеш, який називається Translation Lookable Buffer, який зберігає останні переклади з віртуальної пам'яті фізично, як ви бачите на діаграмці. TLB має ще свій додатковий кеш, який інтерполює значення з оперативної та з оперативної пам'яті чи з харддисків в віртуальну адресацію. Схематично це виглядає так. Тож припустимо, що операційна система вирішила розмістити на диск якусь сторінку віртуальної пам'яті, і ваша програма намагається отримати цей доступ. Цей процес буде виглядати наступним чином. Процесор видає команду на MMU перевірити, чи в своїй таблиці сторінок є посилання на цей об'єкт, на шуканий об'єкт. Якщо він є, відбувається через TLB, відбувається запит, відбувається діставання інформації з кеша. Якщо ж ні, відбувається запит від CPU на головну пам'ять, після чого посилання на цей об'єкт з головної пам'яті буде також зберігатися в MMU як посилання віртуальної пам'яті. Знову ж таки, для пришвидшення всіх операцій. Рухаємося далі. Там хочу прокомментировать, там не совсем верно то, что вот на предыдущем. То есть, если
страница памяти, к которой мы хотим обратиться, она перемещена на диск, то при обращении к ней со стороны процессора будет получается exception, который называется page fault. То есть у страницы есть такой флаг, что она физически не присутствует в памяти, что она перемещена куда-то. Там есть, то есть если такая страница пытается процессор обратиться, то идет page fault. По page fault, соответственно, переходит управление на операционную систему. Операционная система подгружает эту страницу в память, снимает этот флаг внутри конфигурации MMU о том, что эта страница не присутствует физически, и процессор выполнения инструкции продолжается. То есть это во всех операционных системах идет через page fault. Дякую за коментар. Вірно. Така цікава система підходу. Ринку, якщо нема питань, рухаємось далі. Вже до управління пам'яті в Голанго. Та пригадаємо внутрішню структуру пам'яті в Go. Go Runtime планує виконання горутин на певному логічному процесорі, який зображений та з буквочкою P. Кожен процесор має машину, яка є певною абстракцією над 3D операційної системи. Якщо ви не до кінця знайомі із шедулером Go, я залишив посилання на документацію в списку літератури. Кожному програмному процесу Go виділяється деяка віртуальна пам'ять і ця загальна пам'ять, до якої процес має доступ. Фактична пам'ять, яка використовується у віртуальній пам'яті, називається резистентним набором, так званим RSS. Цей простір керується конструкціями внутрішньої пам'яті, дивимося на неї далі, яка зображена ось на цьому слайдику. Як бачите, в нас є там певна послідовність горутин. Кожна горутина та має свій виділений стек. В стеку, відповідно, є свої референси на об'єкти в хіпі. У нас є об'єкт mHip, який містить та певні абстракції сторінок пам'яті від найменших так званих mSpam до більш агрегованих, які називаються mCentral, які в свою чергу, як матрешка, та вкладені в величезні сторінки, які будуть називатися Arena. Про що ми поговоримо далі. Та, це таке певне спрощене уявлення, засноване на внутрішніх об'єктах, які використовує Golang. В mHeap Golang зберігає динамічні дані, тобто це можуть бути глобальні об'єкти, поінтери, мапи і тому подібне. Це найбільший блок пам'яті, і саме тут відбувається збір сміття. Майже. RSS розділений на сторінки по 8 кілобайт кожна і керується одним глобальним об'єктом mHeap. Великі об'єкти розміром понад 32 кілобайта виділяються безпосередньо з mHeap. Ці великі запити надходять за рахунок центрального замка, тому в будь-який момент часу можна обслуговувати лише один запит процесора. Правильно, тут у нас є набір, та повертаючись назад. Мабуть, ось так. У нас є тут певна послідовність горутин, які розподіляються шедулером так, що в один момент часу процесор обробляє дані з одної горутини. Рухаємося далі. mHeap керує сторінками, згрупованими в різні конструкції. mSpan є найпростішою структурою, яка керує сторінками пам'яті з mHeap. Це список з подвійними зв'язками, які містить адресу початкової сторінки, клас розміру span і кількість сторінок та в цьому span. У Go ділить сторінки пам'яті на блок із 6-7 різних класів за розміром, починаючи від 8 байт до 32 кілобайт, як тут зображено нижче. Кожен діапазон існує двічі. Один для об'єктів із референсами, і один для об'єктів без референсів. Це допомагає під час збирання сміття, оскільки для пошуку живих об'єктів не потрібно проходити проміжки NoSpan.
M-Central, в данном рухающий сюда, M-Central, групу охоплює один і той же клас розміру, відповідно, кожен M-Span містить два M-Span списки. Пустий, довільно зв'язаний список проміжків без вільних об'єктів або проміжків, які керуються в M-кеш. Коли проміжок тут звільняється, він переміщається в непорожній список. І, відповідно, непорожній список – це подвійно зав'язаний список проміжків з вільним об'єктом. Коли M-Central запитує новий діапазон, він бере його з непорожнього списку та переміщає його в порожній список. Коли M-Central не має вільного інтервалу, він запитує новий набір сторінок у M-Heap. Відповідно, коли пам'ять збільшується і збільшується, коли нам потрібний більший об'єм пам'яті, на арену виходить арена. Коли пам'ять купи збільшується та зменшується, відповідно до видів на віртуальної пам'яті, M-Heap витягує їх із віртуальної пам'яті у вигляді фрагмента 64 МБ та для 64 розрядної архітектури, який буде називатися ареною. Тут сторінки зіставляються з певними проміжками. Рухаємося далі. Відповідно, представлення класів та пам'яті сторінок в Голангу, та їх є 67. І підходимо до невеличкого показу, як це мало працювати. Що таке M-кеш? Це конструкція кеш-пам'яті, яка надається логічному процесору для зберігання великих об'єктів, невеликих об'єктів, точніше, розміром до 32 кілобайт. І хоча це нагадує стек потоків, це є частиною хіпу і використовується для динамічних даних. M-кеш містить типи scan і no-scan для M-спаму для всіх розмірів класів, та всіх 6-7. Горутини можуть отримати пам'ять з M-кеш без будь-яких блокувань, оскільки процесор може мати лише одну горутину за раз, як ми говорили. Тому це доволі ефективна процедура. M-кеш за потреби запитує нові діапазони від структури M-Central. Відповідно, як це виглядає для об'єкту, який називається Tiny, та в об'єкти пам'яті, з якими буде працювати M-кеш, ділиться на три типи, так званий Tiny, крихітні об'єкти, Small і Large. Об'єкти розміру менше 16 байт виділяються за допомогою крихітного розподільника M-кеш. Це ефективно, і кілька крихітних виділень виконується на одному 16-байтному блоці. Та у нас є певний блок. Горутина запитує певну інформацію, віддає її, передає виконання на машину, та машина в свою чергу виконує інструкції на процесорі. Подібне виконання даних відбувається з типом об'єкту small, та це є об'єкти розміром від 16 байт до 32 кілобайт, також розподіляється у відповідному класі розміру mSpam в об'єкті mCache на процесорі, де працює горутина. Як і у крихітному, так і в малому розподілі, якщо список mSpam є порожній, розподільник отримає серію сторінок з mHeap для використання mSpam. Якщо mHeap порожній або немає достатньо великої сторінки, він виділяє нову групу сторінок, принаймні 1 МБ, з операційної системи. Об'єкти розміром понад 32 кілобайти розподіляються безпосередньо у відповідному класі розміру mHeap. Якщо mHeap порожній або немає достатньо великої сторінки, він виділяє нову групу сторінок, так ми вже говорили, приблизно принаймні 1 МБ з операційної системи. І відповідно це є доволі дорога операція. І переходимо до
демо-сесія. На ній я хочу та на хайлайті показати програму, яку я підготував та в для демо-перпоса, і показати, як ці теми, які ми щойно говорили, відображаються на самому процесі. Якщо дайте мені секунду, я розшарю. Надіюся, ви бачите його. Отже, в мене та я підготував невеличку програму та невеличкий веб-сервер, який буде щось відправляти в IO WriteString. Давайте ми попробуємо її запустити. І попробуємо її знайти. І прочитати інформацію по ній. Так. Нагадаємо, ми говорили про дві сутності. Перша з них – це є VSZ, Virtual Memory Size. Це є розмір віртуальної пам'яті, та, який надається нашій програмі. Включає всю пам'ять, до якої може отримати доступ процес, включаючи пам'ять, яка замінюється місцями, та, якісь динамічні структури. Так само пам'ять, яка виділена, але не використовується, і пам'ять із спільних бібліотек. І також у нас ми говорили про RSS, Resident Set Size. Це по факту об'єм пам'яті з операційної системи, та, тобто це є репрезентація даних хіпу, даних стеку, і також пам'ять із спільних бібліотек, якщо сторінки цих бібліотек фактично знаходяться в пам'яті. Відповідно, в нас є певний binary file, запустився певний процес, який потребує певну кількість пам'яті. У нас є певна хитрість, як ми можемо зменшити кількість пам'яті, яка виділилася цьому процесу. Наприклад, ми можемо скомпілювати цей binary file, виключивши бібліотеки libc, які та підвантажуються в загальну пам'ять. Та ми можемо збілдити binary file, використовувавши прапорець build. Та відповідно по ключах ми вирізали цілу бібліотеку з нашого binary файлу. Тепер давайте подивимося, що нам покаже PS. Так, давайте ми постараємося знайти цей процес. І, як ви бачите, нам вдалося значно зберегти кількість цього resident set size для нашої програми. Просто там забравши певну кількість загальних бібліотек, які ми не використовували в даному контексті. І це доволі цікаво. З того, що я читав, наприклад, якщо ми маємо 4 гігабайти оперативної пам'яті, приблизно гігабайт буде виділений на стандартні бібліотеки, на потреби операційної системи і там ще якісь додаткові дані. Тому та слідкуйте. І наразі в мене все. Можливо, у вас є питання, поради, буду дуже радий їх почути.